Ну і тепер до акції «Дні поліцейській державі», яка сьогодні відбулася у столиці України біля Шевченківського райвідділку міліції. Нагадаю, саме там в ніч на 27 травня загинув український студент Ігор Індило. Спочатку його батькам повідомили про те, що хлопець захлинувся, але згодом міліціянти заявили, що він був у стані сильного алкогольного сп'яніння і вдарився головою. У смерті студента протестувальники вважають винними саме міліціонерів. Молодь збирається на Лук'янівці. Жодної партійної символіки і прапорів, тільки синьо-жовті стрічки та плакати з антиміліцейськими гаслами. О 19-й колона з кількасот маніфестантів рушає. Будь ласка, рушаємо! Ні поліцейській державі! Ні поліцейській державі! Активісти переходять дорогу, а далі вже крокують проїжджою частиною. Вони хочуть покарання для тих, хто, на їхню думку, винен у смерті студента Ігоря Індила, який помер у камері Шевченківського райвідділу МВС. Також обурені розгонами пікетів захисників парку у Харкові та незаконними, на їхню думку, затриманнями в Кіровограді. На чолі колони протестувальники несуть ось таку дошку ганьби. Керівництво МВС, керівництво Шевченківського райвідділку міліції Києва та Ленінського Кіровограда. А ось поіменний список. Усіх цих міліціонерів – головна вимога учасників сьогоднішньої акції. Час від часу зупиняються, щоб влаштувати сидячий протест. Під райвідділком протестувальникам дорогу перекрив міліцейський кордон. Втім, частина молоді заходить з флангу. За крок від лав спецпідрозділу «Беркут» малюють на асфальті контури людей. Символізуємо цими фігурами вбитих МВС людей. Вбити міліцією. Час від часу між правоохоронцями та молоддю трапляються перепалки. У них різне розуміння того, що можна, а що ні учасникам акції. Тут проїжджа частина. Не бачите? Машини їздять. Бачите, як виїжджають? Зареєстрована акція. Що? Де стоїть? Ось міліція. Намагається навести порядок, щоб пустити рух. Присутній речник київської міліції повідомляє, дільничий, який привіз Ігоря Індила до відділку, та інші відповідальні особи нині відсторонені від роботи. Генеральна прокуратура продовжує розслідування кримінальної справи. Керівництво київської міліції сказало, що ми не проти, і якщо не заперечуватимуть батьки та Генеральна прокуратура, ми проти ексгумації тіла Ігоря Індила і проведення дослідження силами не українських фахівців судово-медичної експертизи, а іноземних фахівців. Київська міліція наполягає. Ігор загинув, бо тричі впав і ударився головою. Втім, активісти відмовляються вірити у таку версію і мають намір і надалі проводити акції протесту, аж доки не покарають винних. Олександр Аргат, Андрій Верстюк, 5 канал.